В ефірі новини 700 секунд сьогодні в випуску. Ізмил готується до новорічних і різдвяних свят. Підсумки роботи Ізмирського міськрайонного центру зайнятості за 11 місяців. Басарабський Дід Мороз долучився до акції «Дід Мороз вакцинований». З вами у студії Катерина Кисельова. Вітаю. 9520 нових випадків зафіксовано за добу. Станом на 16 грудня в Україні понад 3,5 мільйона хворих на коронавірус. З них понад 92 тисячі летальних, понад 3 мільйона пацієнтів одужало. В Ізмаїлі, за інформацією мера міста, в інфекційному відділенні лікарні Саф'янівської сільської ради з підтвердженим ковід знаходяться 42 пацієнта, з них двоє дітей. В Донецькій обласній лікарні 84 пацієнта, 9 у реанімації, 5 підключено до апарату штучної вентиляції легень, померли 2 пацієнти. Всього в Ізмаїлі хворих на ковід 294 ізмаїльчанина. Ізмаїл готується до новорічних свят та різдвяних свят. На площі Перемоги завершуються відповідні підготовчі роботи. Вже змонтовано центральну ялинку, а вчора завезли великі кулі, що світяться. На голосування депутатів Одеської обласної ради винесено питання про перейменування Саф'янівської сільської ради Ізмирського району на Придунайську. Зазначимо, що рішення про перейменування раніше було ухвалено самою Саф'янівською сільрадою та Ізмаїльською райрадою. Місцева влада вирішила, що назва адміністративно-територіальної одиниці не повинна бути прив'язана до назви адміністративного центру громади. Наразі вирішальне слово за обласними депутатами. Сесія Одеської облради, на якій розглядатиметься це питання, відбудеться у п'ятницю 17 грудня. Ізмирське телебачення продовжує серію репортажів про стан локального ринку праці. Яких фахівців шукають роботодавці та яка структура вакансій цьогоріч? Дивіться в інтерв'ю з директором Ізмирського міськрайонного центру зайнятості Володимиром Довгалем. За 11 місяців цього року кількість безробітних на обліку Ізмирського центру зайнятості склала 2207 осіб. Це приблизно на 600 осіб більше, ніж у докарантинний період. Працевлаштовано 1525 осіб, з них 713 зі статусом безробітного. Це на 274 особи менше, ніж у 2019-му. Разом з тим, все більше роботодавців звертається до служби зайнятості у пошуках кваліфікованих працівників. Кваліфікований товар потребує і відповідної оплати. К сожалению, я хочу констатировать, что эта тенденция, что по практически всем позициям, которые мы обладаем в банке данных службы занятости, практически заработная плата с 2019 года не изменилась. За кількістю вакансій і роботодавців з цими вакансіями обсягів до ковидного 2019 року досягти не вдається, повідомляє директор Ізмаїльського центру зайнятості Володимир Довгаль. Структура вакансій виглядає таким чином. Більше всього вакансій в базі даних служби зайнятості за 11 місяців – це були продавці, 153 позиції. Также можно сказать, что наш район сельскохозяйственный, поэтому у нас было заявлено сельхозпредприятиями 125 вакансий трактористов. Ну и на сегодняшний день практически все предприятия принимают на работу кочегарами, истопниками, операторами котельных, исключительно по направлению центра занятости. Это и бюджетная организация, это и школьные учебные заведения, это и Измаил Теплокоммунэнерго практически все, потому что истопники через полгода, это сезонная работа, они приходят на учет в службу занятости. Затребований молодший медичний персонал, психологи, а також працівники освіти, зокрема вихователі, асистенти вчителя. Продолжают быть актуальными для города и для городского рынка труда, это и особенно для сельских школ, это различные учителя-предметники. Причем спрос появляется, опять же, низкая заработная плата, это бич нашей школьной системы. И, безусловно, без повышения заработной платы престижность учительского труда не изменить. И отношение к ней. И сегодня некоторые школы предлагают и проезд оплачивать, и предлагают совмещение с тем, чтобы хоть как-то поднять заработную плату. Но все так же достаточно тяжело найти и математика, и биолога, и даже специалистов по иностранному языку, то, чего, казалось бы, раньше у нас было достаточно много при наличии собственного
собственной кузницы педагогических кадров. Все частіше просять фахівців промислово-цивільної сфери. Це кошторисники, інженери-кошторисники, інженери з технагляду, виконроби, майстри-дільниці. Після відкриття в Ізмаїлі Renault Автогруп з'явився попит на фахівців в автомобільній сфері, менеджерів із закупівлі автодеталей, автоелектриків, майстерів-приймачів авто. Требуються бухгалтера, стали іноді періодично требуватися економісти банківські. Но, к сожалению, есть отток работников из Ощадбанка. И есть люди, которые не выдерживают той большой нагрузки, люди, которые проработали там и больше 10 лет, и кто недавно. И вот такой идет отток оттуда, и там постоянно требуется экономист, бухгалтер, кассир. Є потреба місцевого ринку праці у кухарях, пекарях, представниках будівельної сфери, наприклад, покрівельниках. Появилася все більша потребність в сметчиках строїтельних, не тільки зі знанням програми АВК-3, це спеціалізована програма, по якій составляються смети, а і все чаще роботодателі, яким потрібні такі спеціалісти, требують, щоб у сметчика було вміння, не тільки знання, але й вміння працювати з начертательними програмами, такими як AutoCAD і іншими продуктами, де требується візуальна графіка. И, к сожалению, мы здесь видим, что таких специалистов пока местный рынок труда не имеет. Через низкую заработную плату на местном рынке работы сохраняется тенденция оттока рабочей силы. Служба занятости продолжает работать над контрактом между украинским правительством и правительством государства Израиль. За прошлый год порядка до 700 украинских граждан уехали на заработки в Израиль. По строительным профессиям это исключительно мужчины, потому что периодически нас спрашивают, а есть ли работа медсестер для женщин в Израиле. Пока по межправительственному соглашению работаем мы исключительно по мужским профессиям строительного комплекса. И в прошлом и в этом году по нашему уже, с нашей подачи, трое человек, жителей Измаильского региона, это жители города и сел района, двое уже уехали, а один вот прошел все этапы, вот будет, как говорится, с чартер готовиться на выезд. Для поширения информации про вакансии Измаильский міськрайонний центр занятости використовую різноманітні канали коммуникации. Соцмережі, Телеграм, Фейсбук, поширюю информацию в місцевих пабликах. В повні працює сайт Измаильского центру занятости izmailcz.com.ua, де постійно оновлюється інформація, в тому числі і щодо вакансій. Анастасія Грекова, Руслан Гуцало, місцеві новини. Напередодні новорічних святкувань басарабський Дід Мороз долучився до акції «Дід Мороз вакцинований». В рамках протиепідемічних заходів, щоб уникнути розповсюдження хвороби під час новорічних ранків, найвідоміший в Ізмаїлі Дід Мороз отримав другу дозу вакцини. Як це було, на власні очі бачила наша знімальна група. На календарі лише середина грудня, а на вулицях Ізмаїла вже помічений Дід Мороз. Традиційно у святковому вбранні та з мішком за плечима старий впевнено крокує по місту. Збавляє темпи лише коли підходить до найближчого пункту вакцинації. Найвідоміший басарабський Дід Мороз Георгій Чилік, директор обласного центру національних культур, долучився до акції «Дід Мороз вакцинований». Напередодні новорічних святкувань він отримав другу дозу вакцини. Я перший раз 26 ноября вакцинувався. А сегодня специально пришел, потому что завтра у меня начинаются утренники. У нас в этом году очень много утренников и в школах, и в детских садах, и у нас в областном центре национальных культур. В гостинице Бессарабія ми працюємо. Щоб не наражати на небезпеку дітей, їх батьків та родичів, а також запобігти розповсюдженню хвороби під час новорічних ранків, вся команда артистів вакцинувалася давно, ділиться з нами Георгій Чилік. Я сам вакцинувався, моя команда повністю вакцинувалася. І я призиваю бабушек, дедушек, мам, пап, хто прийде на утренники, ви ж знаєте, да? Без вакцинації нікого не пускають. Тому вакцинуйтесь.
приходите, і ми для вас зробимо хороший праздник. У пункті вакцинації веселого дідуся зустріли привітно. Ізмальчани, які очікували на отримання своєї дози вакцини, Діда Мороза пропустили поза чергою. У кабінеті, де безпосередньо роблять щеплення, теж з посмішкою зустріли головного героя новорічних свят. Як і належить, спочатку у нього перевірили паспортні дані та дані стосовно отримання першої дози вакцини. І лише після перевірки точності всієї інформації Діду Морозу таки зробили щеплення. В знак подяки за привітний прийом Дід Мороз вручив працівницям пункту вакцинації символічні подаруночки і знову побіг по своїм справам. Всім з Новим Годом наступаючим, з Рождеством Христом, ну а зараз 19-го мой друг, іменинник Святой Николай, він мене приглашав, і ми зробимо хороший праздник для наших діток. Приходите к нам, вакцинируйтесь. Здоров'я, мира та злагоди усім. Наталя Гаврилова, Руслан Гуцало для програми новин. Встановлені сроки та порядок проведення призовної кампанії в Ізмаїлі. Приписка юнаків 2005 року народження до призовної дільниці Ізмирського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки відбудеться з 1 січня до 31 березня 2022 року. Таке рішення прийнято виконкомом Ізмирської міської ради 13 грудня. Призовну ділянку традиційно розмістять на першому поверсі приміщення військкомату. Там будуть створені необхідні умови для роботи медичної комісії та комісії з приписки. На Одещині поліцейські з єгерями перевіряють мисливців на дотримання правил полювання та поводження зі зброєю. Профілактичні заходи рейдовики проводять у всіх мисливських угіддях регіону. Групи контролю звертають увагу на те, як полювальники зберігають та перевозять рушниці, у якому стані зброя та дозвільні документи на неї. Чи не нехтують люди особистою безпекою, не займаються браконьєрством. Поліцейські нагадують також співрозмовникам про заборону полювання в межах населених пунктів, темну пору доби із застосуванням або використанням заборонених знарядь та способів і застерігають, за порушення вказаних правил передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. Поліцейські розслідують смертельну ДТП на трасі Одеса-Рені. Вчора о пів на 11 вечора ДАФ під керуванням 44-річного водія з'їхала в кювет та перевернулася. Від отриманих травм кермувальник вантажівки – житель сусідньої країни загинув. На місці аварії працювала слідчо-оперативна група з розслідування дорожньо-транспортних пригод ГУНП в Одеській області. Відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань Кримінального кодексу України. А зараз до вашої уваги курс валют та прогноз погоди. Сьогодні на Міжбанку такий середній курс валют. Долар США купівля 27 гривень 10 копійок, продаж 27 гривень 30 копійок. Євро купівля 30 гривень 40 копійок, продаж 30 гривень 80 копійок. За даними Донецької гідрометобсерваторії, в Ізмаїлі очікується хмарна погода, без істотних опадів. Вночі та вранці невеликі опади. Вітер північно-західний 9-14 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. Вдень 1-3 градуси з позначкою плюс. В Одесі хмарна погода, вдень невеликі опади. Вітер північно-західний 8-14 метрів на секунду. Температура повітря вночі 1-3 градуси тепла, вдень 4-6 градусів з позначкою плюс. Шановні телеглядачі, усі випуски інформаційної програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті zmultv.com або на нашому YouTube-каналі. А це були усі новини на сьогодні. Ми дякуємо вам за увагу. До зустрічі в ефірі.